Загальна захворюваність на грип та ГРВІ в місті та області за останній тиждень знизилася. Він у нас тривав з 19 березня по 25, кількість захворілих знизилася. Порівнюємо ми з попереднім тижнем 11. Відповідно, зниження захворюваності відмічається на 11,2%. Крім того, зниження відмічається як загальної кількості, так і зниження серед дитячого населення. Також йде порівняно з попереднім тижнем на 10% і серед дітей шкільного віку на 9,4%. Наразі показник захворюваності становить майже 80% до розрахункового показника визначення початку епідемії. Кількість осіб, яка була госпіталізована за 12-й тиждень, вона теж знизилася порівняно з попереднім 11-м тижнем, це майже на 13%. Хоча в цілому ситуація залишається нестійка, але тим не менше є певна тенденція до того, що захворюваність починає знижуватися. Епідсезон у нас ще продовжується і майже до травня місяця ми будемо моніторити ситуацію щодо захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Натомість кількість хворих на кір продовжує рости. Епідситуація в цілому в області розцінюється як неблагополучна. Відповідно, за 2 місяці поточного року у нас вже зареєстровано 268 випадків. Окрім того, продовжує Марія Павельєва, з початку 2018-го зареєстрували 19 спалахів кору в області, з них 7 за останній тиждень. В цьому році медики очікують пік захворюваності.